Сьогодні вранці практично біля свого будинку невідомі люди у камуфляжному одязі та в балаклавах вивезли в невідомому напрямку керівника Краснолиманської Костянтина Кисельова. Ми від'їжджали від дому Костянтина Васильовича. Ми нашу машину заблокували 3 мікроавтобуса і 2 легкових автомобілі з сотрудниками. Вони були без опознавательних знаків, в камуфляжній формі. Ну, мене відвели, поставили там на машину, як обычно делают при задержании. Забрали сразу средства связи, телефоны, провели обыск автомобиля личный. На підприємстві відразу ж зайнялись пошуками директора. Про зникнення керівника повідомили усі відповідні органи. Дзвонили наші люди, я лично не дзвонив начальнику СБУ, дзвонив в прокуратуру, спрашивал, хто за що забрали директора і по якому праву. Вот. Ніхто з них толком не мог ответить. До моменту, поки з нами не зв'язалися работники СБУ із Києва і сказали, що це іменно вони забрали чоловіка. Ну і попросили встречи, щоб я виїхав где-то з ними на встречу там називати. Я говорю, зачем мені з вами зустрічатися? Я знаю, що ви мені скажете, що ви мені спросите, приїжджайте сюди. А вже через кілька годин, коли представники СБУ та прокуратури приїхали на Краснолиманську, їх зустріли на вході обурені працівники підприємства. Ми добиваємо для України, і цього руководителя сьогодні люди отримали зарплату, а до цього нас там їздили, як хотіли. Вірніться директора, вірніться зарплату. Зрештою, представник прокуратури зміг пояснити, що приїхав на підприємство, аби провести процедуру вилучення документів для перевірки роботи копальні за останній рік. Бо керівництво копальні підозрюється в розтраті майна та привласненні майна. Одно із самых таких интересных объявлений о том, что якобы и Киселев, и я украли здесь 350 миллионов на шахте. Мне, конечно, я не знаю, кто оперирует такими суммами, и как их вообще можно украсть, или даже вывести. Вот работают здесь работники всех правоохранительных органов, кого мы только сюда не пускали, и милиция, и прокуратура, и СБУ. Как можно было украсть эти деньги? Я еще раз повторяю, нам 5 миллионов достаточно для того, чтобы сделать реконструкцию нашей обогатительной фабрики. Нам достаточно 20 миллионов, чтобы купить еще несуществующие комбайны, которые нам нужны на шахте. Где? Как их можно было спрятать? Куда их деть? Тим часом гірники відмовилися спускатися в шахту, а вирішили відправитись за поясненнями до Красноармійського управління Служби безпеки України. Через кілька хвилин до шахтарів вийшов керівник міськвідділу міліції. О том, что произошло сегодня, в связи с чем вы сюда к нам пришли, я узнал по звонку от зама директора шахты. В милиции нет материалов, которые могут объяснить тот факт, что директор шахты находится в каких-то правоохранительных органах. Начальник міліції запевнив, що правоохоронці негайно візьмуться за встановлення місцезнаходження Кисельова. Тим часом прес-служба прокуратури вже оприлюднила інформацію, що у відношенні двох останніх керівників Краснолиманської порушено кримінальні провадження. Обидва посадовці, які протягом багатьох років за допомогою суду намагаються очолити дане підприємство, наразі є фігурантами кримінальних проваджень та обґрунтовно підозрюються у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 191, частиною 2 статті 364 та частиною 2 статті 366 Кримінального кодексу України. Тож наразі вирішується питання про обрання посадовцям запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Гірники ж прийняли рішення завтра їхати до Краматорська, де знаходиться обласне відділення СБУ.